технічний, безпосередній, незалежний. Скільки правди характеру, от ви скажіть. Та з такими якостями далеко підете умов, як правило, лише дві. Якщо ви людина, а також якщо ніхто з вашого оточення, так би мовити, пом'якше, не вважав вас на букву «Д». Інша справа – економіка. Технічний, безпосередній, незалежний та ще й на букву «Д» сусіди вже турбуються. Буквально спасибі, але краще не треба. Це програма «Хороший день». Я Максим Сікора. І сьогодні розбираємось з дефолтом. І чому його не буде. Якщо у людини доходи в гривні і немає зобов'язань в валюті, як, наприклад, валютні кредити, то девальвація вас торкнеться не відразу, і що головне, що доходи з'їдає інфляція, а не девальвація. Є надія на те, що країна буде отримувати якісь доходи від експорту, а все-таки є заробітчани, які перечисляють гроші на територію України, і замітьте, це немалі суми, від 1 до 2 мільярдів доларів ми, в принципі, все-таки можемо отримати прямих іноземних інвестицій в цьому році. Говорить о тому, що дефолт от-от стоїть уже в дверях, я би, звісно, не став. Я вважаю, що вероятність його низька, чим далі, мені здається, тим ситуація буде виравнюватися. Якщо дефолт буде допущений по окремим обов'язкам, то население, кроме как из сводки новостей, об этом даже не узнает. Если же будет дефолт всех обязательств, тогда действительно это может быть связано с курсовой нестабильностью. Добрий вечір, це програма «Хороший день». Розбираємося з дефолтом і чому його все ж таки або уже не буде. І в цьому нам допомагає Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Добрий вечір, пане Новак. Отже, дефолту не буде. Дефолту вже не буде. Від дефолту нас захистили. І це не МВФ, і це не Європейський Союз, і це не Російська Федерація. Від дефолту нас захистили ті герої, які загинули, які захистили не лише Україну політично, але й економічно. Тепер дефолту, дефолту точно не буде. Більш детально ми зараз все розшифруємо для наших глядачів. Перед тим лише нагадую, що, друзі, ви також можете долучатися до нашої розмови. Ми пропонуємо вам бути активними на нашій сторінці у Фейсбуці. Питання лише два. Дефолт в Україні можливий, на вашу думку? І чи ви прогнозуєте особисті наслідки можливого дефолту держави? Чекаємо на ваші відгуки. І з Андрієм Новиком ми обов'язково підсумуємо наприкінці програми все, що ви наголосували. Хотів би почати відразу з хороших новин. Так, на сьогоднішній вечір, на сьогоднішній день ми вже знаємо про те, що заявила Європа про підтримку України на рівні 20 мільярдів євро, які начебто знаходяться на столі. Але після проведення певних реформ також Росія заявляє устами Антона Силуанова про те, що вона готова надати 15-мільярдний кредит. А також міністр фінансів Сполучених Штатів Джек Лью закликав Україну якому швидше розпочати переговори з МВФ, тобто це ще додаткові гроші. Зрозуміло, що увага зараз до нас дуже висока. Грошова підтримка і рятування України від фінансового колапсу, воно важливе, по-моєму, для всіх, так? Велика територія, можемо це розшифрувати? Чому Україна може потягнути за собою інших? Справа в тому, що гроші Україні потрібні, перш за все, на два головні напрямки. Найголовніший напрямок – нам треба поповнити золотовалютні резерви НБУ, причому терміново, тому що девальвація, яка відбувалась, мала і економічне підґрунтя, і, безумовно, політичні процеси, як запальничка, запалили цю девальвацію. Але далі її допускати вже не можна, і оскільки в нас економічні негативні передумови залишились для девальвації, Національному банку треба знову великі ресурси, щоб інтервенціями не допускати подальшої девальвації. Ми розуміємо, що до попередніх курсів ми вже не повернемося, але подальша девальвація – це вже будуть дуже негативні наслідки, ланцюгова реакція негативних наслідків для економіки. Якраз це перше, що ви кажете, можемо зразу говорити і коментувати. Ми можемо показати зараз, як падали резерви Національного банку. Впродовж 2013-2014 років ми бачимо зменшення майже на 3 мільярди лише за січень 2014 року. Ну, фактично, той перший транш кредиту, який надала Російська Федерація, в сумі 3 мільярди, там 1 600 000 000 доларів пішло саме на поповнення золотовалютного резерву, але тоді це не врятувало ситуацію, тому що надто великий був попит на іноземні валюти, зокрема на долар, і Національний банк просто спалив це на ринку. Але зараз для підтримки, все одно підтримки курсу, все одно немає іншого варіанту, крім інтервенцій. А для цього треба резерви. Навіть з тієї суми резервів, яка оголошується, 17 мільярдів, ми повинні розуміти, що там далеко не все валюта, далеко не все. Тобто там велика частина – це і цінні папери, акції, облігації, це є дорогоцінні метали. Тобто це не є те ліквідне, чим можна працювати інтервенціями на валютному ринку. Валюти там дуже мало.
І тому зараз перші гроші, які потрібні, терміново Національному банку, щоб поповнити валютні резерви, щоб підтримувати гривню, щоб вона далі не девальвувала. Це перший напрямок. Зрозуміло з російськими грошима, більш-менш зрозуміло, за якою схемою будемо працювати з МВФ. Оця підтримка Європейського Союзу, 20 мільярдів, звідки взялася ця цифра? Що це за гроші? Чи можемо ми вже розшифрувати? Я думаю, що це зараз Європейський Союз трошки відчуває провину за те, що він політично був, м'яко кажучи, неактивний в свій час, що ситуація дійшла до трагедій людських. І зараз вони хочуть компенсувати от підтримку України, тому що ми пам'ятаємо, раніше навіть близько такі суми не фігурували. Фігурував 1 мільярд євро, 1,5 мільярда євро, ще там буквально перед самітом у Вільнюсі, і не більше. Зараз уже мова йде про 20 мільярдів євро. Це сума велика, але ви правильно зазначили, Європейський Союз хоче бачити, під що будуть йти ці гроші, під які реформи. Просто давати гроші будь-якому новому уряду, перехідному чи не перехідному, Європейський Союз давати не буде. Він повинен бути впевнений, що гроші йдуть на ефективний результат для економіки, а не просто на проїдання чи знову на корупційні схеми. Я думаю, що схожим чином будуть надавати гроші і Міжнародний валютний фонд, і, можливо, Сполучені Штати Америки ще окремо, як урядовий кредит. Всі західні гроші, вони будуть цільового призначення і під реформи. В той же час, як ми розуміємо, російські гроші даються фактично без передумов. Тобто там єдині умови, які були, це політичні. Але я думаю, що і російська сторона зараз хоче трошки змінити ставлення до себе у світі. Тобто російській стороні треба зараз зробити вигляд, що вони готові працювати з будь-якою владою українською, що це внутрішнє українське питання, яка є влада. Тобто вони хочуть трошки відбілити свій імідж. Перш за все, в очах всього світу. І тому я не виключаю, що російська сторона продовжить оцю кредитну програму. Отримати російські гроші буде легше, простіше і швидше. Але я хочу дуже чітко наголосити. Немає значення, які ми суми отримуємо. І звідки ми їх отримуємо. Сходу, заходу. Немає значення. Має значення, як ми ці суми будемо тратити. Тому що якщо ми будемо витрачати ці кредитні ресурси так само, як ми витрачали попередні роки, і гроші МВФ, і гроші Російської Федерації, і хоч і невеликі, але гроші Європейського Союзу. Назвіть мені сферу, в якій завдяки зовнішнім грошам ми зробили якийсь прогрес, прорив в українській економіці. Немає жодної. Тобто ефекту від боргових ресурсів поки що у нас не було жодного. Тому не так важливо величина боргового ресурсу, як ефективність його використання. От що є важливо. Так. Саме тому Європейський Союз передумовою ставить «покажіть нам план реформ». Тоді ми під цей план даємо гроші або не даємо. Добре, інше питання – це як рятуватись від подальшого падіння гривні? Ось є у нас прогнози, їм можна довіряти, не довіряти, вони спекулятивні, не спекулятивні, не знаю. Але от S&P, це останнє, що ми маємо, знизив прогноз на гривню, так, що вона впаде на 11% вже в найближчим часом і вказують на три ключові проблеми. Дефіцит валюти, підвищення попиту на неї, відсутність регулювання політичної кризи. Ну зараз… Це ще актуальне? Це було минулої п'ятниці. Ви бачите, оцінки, в тому числі міжнародних рейтингових агентств, вони змінювались, ну, якщо не щодня, то дуже з невеликим інтервалом. І це пояснювалось політичною ситуацією, як вона розвивається і як вона може бути розв'язана. Зараз це все вже не актуально. Зараз вже політичні чинники відходять в сторону і повертаються економічні чинники. Безумовно, що Україна за економічною ситуацією, всі аналітики, в тому числі рейтингових агентств, банків світових найкрупніших, які працюють з Україною, аналітика є і вони бачать реальну економічну ситуацію. Безумовно, що тут нічого поки що красномовно позитивного в Україні немає. І саме тому всі наші кредитні рейтинги на рівні найвідсталіших африканських країн. І це продиктовано нашою реальною фінансовою ситуацією. Але після політичної розв'язки, позитивної, так, коли все-таки демократична частина перемогла, далі все буде залежати від перших кроків уряду і від, я сподіваюся, нової політики Національного банку України. Тому що до цього часу, на жаль, наш Національний банк України не виконував свою функцію як Центробанку, як незалежної інституції. Він просто був додатком до уряду, до урядових рішень, до рішень найвищого керівництва країни. А це так не повинно бути. Якраз і є роль Центробанку, він незалежна інституція, яка повинна виконувати тільки три завдання. Перше – це стабільність
своїх грошей. Друге – це доступність кредитних ресурсів, щоб не були такі великі відсотки за кредити, а в нас в гривнях це понад 25%. І третє завдання – надійність банків в нашій банківській системі. За одну ніч це все ж не зміниться, правда? Безумовно, що не зміниться, але так само, як ми змінюємо уряд, так само, хоча мені дивно, чому політики не ставлять цього питання, треба змінювати керівництво Національного банку. Тому що це також буде позитивним сигналом для світу, що будуть зміни не лише в урядовій політиці, але й в монетарній політиці Національного банку. Тому що такі позитивні сигнали, вони якраз і допоможуть нам і рейтинги трошки підняти, тому що для ринку потрібні зараз позитивні сигнали. Політично загальний сигнал є політичний, а тепер треба економічні сигнали. Склад уряду, перші дії уряду, склад Національного банку, перші дії Національного банку. Що робити з таким, я не знаю, як це зараз сьогодні називати, і іміджовим моментом? Державний борг країн світу і український державний борг, який продовжує зростати. От економіст Олег Соскін вважає, що через проблеми пенсійного фонду, якому не вистачає третини коштів, Україна перебуває в стані реального дефолту. Зовнішній сукупний державний борг плюс борг корпорацій перевищив 143 мільярди доларів. А це вище ВВП України. Ця таблиця просто демонструє у співвідношенні внутрішній борг, зовнішній і загальнодержавний у 2013 році. Що з цим робити? Ну, ясно, що 35 мільярдів, які прийдуть, а що робити ще 143? Тут треба вже реально підходити до ситуації. Номінально у нас величина державного боргу ще не є такою катастрофічною. У нас це біля 35% ВВП. Ну, для порівняння відома грецька історія, в Греції понад 120%. Це зовнішній? Так. Зовнішній. Тобто, а сукупний? Тобто це, ні, це якраз гарантований і державний борг разом. Тобто це не є критично, номінально. Але виникає запитання, чому навіть при цій нібито некритичній величині державного боргу державний бюджет, як ми бачили минулого року, вже не може виконувати всі свої зобов'язання. Тобто він навіть вже не міг виконувати деякі соціальні статті. А соціальні статті завжди стоять першими в черзі в державному казначействі до сплати. Це як називається захищені статті бюджету? Так, захищені. Так? Тобто навіть якщо вже захищені не виконувалися або були затримки, то стан державного бюджету плачевний. При тому, що номінально, підкреслю, нібито державний борг не дуже великий. Тобто очевидно, мова йде просто про вкрай неефективну бюджетну політику. Просто вкрай неефективну. Я м'яко кажу слово неефективно, ми розуміємо, про що йде мова. І тому зараз треба подати сигнал, що змінюється бюджетна політика. Для цього одна з перших рішень, які має бути нового, перехідного, чи як ми його називаємо, уряду, це абсолютно новий бюджет на 2014 рік. Тому що... Дивіться, на це все поки що хтось таки реагує, але в основному спекулянти. От Франклін Темплтон минулої п'ятниці знову заявив про те, що він там щось викупив у державного боргу. Чому цим всім цікавляться спекулянти? Чому цим всім не займаються більш серйозно? Як... Це не є, коли такі серйозні фонди викуповують наші цінні папери, це не спекуляція. Це є позитивні очікування. Особливо зараз, після позитивного політичного фіналу, який, на жаль, нам дуже дорого коштував життя людей. Але зараз починаються позитивні очікування. Зараз Україна має аванси, які будуть потрошки оплачувати. І далі все залежить від майстерності економічної політики, уряду і Національного банку. Якщо ми ці аванси не виправдаємо, ситуація може бути навіть гірша економічна, ніж минулого року і позаминулого року. Тому що зараз до нас є... Ну, довіра, квотом довіри на майбутнє. І... До речі, ви дивилися сьогоднішні якісь зведення по фондових цих майданчиках? Чи починається падіння відсоткове от зобов'язань по зовнішніх? Ну, по-перше, перша реакція – це підвищується загальне зростання акцій українських компаній. Тобто це також свідчення позитивних очікувань. Я маю на увазі, що коли інвестори починають скидувати ці цінні папери, то відсоткова ставка починає злітати. І вони починають бути вигіднішими з одного боку, але завжди це поганий індикатор, правильно? Ми повинні розуміти, що такі показники, які формуються фактично навіть не щодня, а кожних півдня до обіду одне може бути. Я б сказав, кожних півгодини. Після обіду вже інші. Ці показники зараз дуже багато просто спекулятивних операцій. Як мінімум ще тиждень-два у нас будуть отакі коливання на ринках. Як на валютному, так і на фондовому. Оцінка, переоцінка. А от далі вже почнуться економічні реалії. За наслідками, знову ж таки, перших дій уряду і Національного банку. Зараз надзвичайно важливий момент, які перші сигнали перших рішень нової влади
отримає Україна. Скільки ви даєте днів, давайте уточнимо відразу. Скільки це днів реально, перший сигнал? Не більше двох тижнів. Не більше двох тижнів зараз мають бути сформовані пакети рішень. І вони мають вже починати реалізовуватись, приймати ці рішення. І я наголошую, для уряду перше завдання – це перегляд бюджету на поточний рік. Для Національного банку це перегляд основ грошово-кредитної політики. Тобто все це треба переглянути і дати сигнал, що ми попередню політику економічну, яку взагалі політикою назвати не можна, ми її вже відкинули і тепер починаємо нову економічну політику. Якщо цього сигналу не буде дано, а саме головне, якщо не почнуться дії в цьому напрямку, то реакція потім на фондовому, на валютному ринку буде зворотній, причому набагато гіршою. І от згадано пенсійна ситуація з пенсійним фондом. Так. Нарешті треба починати справжню пенсійну реформу. І вона не заключається в тому, щоб піднімати просто пенсійний вік. Нам треба переходити з однорівневої солідарної системи, яка залишилася ще з радянських часів, переходити хоча б на трирівневу, де другий і третій рівень накопичувальний. Тому що ми нібито робили пенсійну реформу, за її наслідками тільки підвищили пенсійний вік, а який стан пенсійного фонду? А його дефіцит ще зріс. Так? Так, тобто реформи росте. Не були, вона провалилась. Давайте зараз зробимо невеличку паузу, подивимось історію щодо девальвації і послухаємо думки вітчизняних експертів. І відразу, буквально за півтори хвилини, повертаємось в студію. Девальвація. Хороший день там, де її немає. Та в Україні гривня все ще худне. Вперше за 5 років долар знов став дорожчим за 9 гривень. Зелений не по кишені через політичну кризу в країні. Це і стало єдиною причиною девальвації гривні. Любі спроби доказати, що девальвація гривні була викликана макроекономічними і фінансовими факторами, безпідставні. Що, по-вашому, провокує ріст курсу? Перш за все, паніка і настрої населення та учасників міжбанківського ринку. Населення так реагує на політичну ситуацію. Ну ще пак не реагувати. Допоки позначка долара не перевищувала 8,70, попит на нього був стабільний. Та коли в країні таке почало робитися, от і полетіли усі до банків власні грошики забирати, а ще краще в доларах, поки не пізно. Дехто власні кошти навіть з країни приводить. Ось вам черги, ось вам порожні банкомати, почалася паніка. Та є і ті, що на такому галасі можуть і непогану копійчину скласти. Традиційно від падіння курсу національної валюти виграють експортери. Але будь-які різкі коливання в курсі негативно повпливають на решту учасників ринку. Перш за все, населення. Інфляція в Україні сповільнювалася через уповільнення економічної активності. А цей фактор не обіцяє пожвавитися в наших умовах. Через таку незрозумільщині в країні хороший день для спекулянтів та махінаторів. Втім, експерти прогнозують, що після стабілізації політкризи курс долара залишиться в контрольованому коридорі 8,50-8,70. Програма «Хороший день» в ефірі. Сьогодні говоримо, чому девальвація мала зупинитися, а дефолту взагалі не буде. І такі думки нам наполегливо висловлює Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Ще раз добрий вечір. Ще раз. Хто не бачив, як ми потискаємо один одному руки. Друзі, також нагадую, що ви можете долучатися до нашої розмови. На сторінці у Фейсбук ви можете відповісти на такі питання, чи дефолт в Україні, на вашу думку, можливо, а також чи ви особисто прогнозуєте особисті наслідки можливого дефолту держави? Всі підсумки трошки пізніше, буквально за 10 хвилин. 8,80, от ми подивилися сюжет. Чи реальне повернення хоча б до такого рівня гривні за долар? Ми повинні чесно собі сказати, що вже повернення до рівня, який був до Євромайданів, тобто 8,20 не буде. Я не вірю в повернення навіть до показника, який... Я сказав 8,80, я не запитував про 8,20. Не буде повернення навіть до показника, який закладений в бюджеті тому, який є 8,50. На цей рік. 8,5. Я думаю, що у нас наступний психологічний поріг – це є 9, і курс буде коливатись навколо цього порогу. Якщо не зміниться політика Національного банку і уряду до валютного підходу взагалі, тому що у нас є нібито два підходи. Треба девальвувати гривню для інтересів наших експортерів, а я прихильник іншого підходу. Треба забезпечувати міцність грошової одиниці. Це, як і всі нормальні люди. Це так званий німецький підхід, але цим німецьким підходом керуються всі країни Великої Сімки. Вони буквально півтора року тому засідала Велика Сімка, і вони далі підтвердили курс на забезпечення стабільність своїх валют.
Чому? Тому що коли у вас стабільність своєї грошової одиниці, це заявлено як політика, національний свій виробник розуміє, що заради нього девальвувати грошову одиницю не будуть, що він повинен тільки працювати над зниженням собівартості своєї продукції, підвищенням її якості і не розраховувати на девальвацію, яка потім йому компенсує прямі економічні втрати. А в нас так і відбулося. Девальвація відбулася приблизно на 12%, і це просто компенсувало прямі економічні втрати зменшення об'ємів продажу продукції для наших експортерів, які були в минулому році. Але девальвація, от на скільки відсотків девальвувала гривня, а це на 12% на сьогодні, рівно на стільки відсотків збіднішав кожен українець. От ми вже на 12% кожен з нас збіднів. Тому що після девальвації інфляція спочатку на імпортні товари, потім на послуги, потім на вітчизняні. А ніхто індексувати зарплати і пенсії на 12% не буде. Ну, оце S&P, так, 10-11 гривень за долар. Це можемо заспокоїти людей, що такого не буде? Я сподіваюся, що такого не буде. Для цього треба терміново валютний ресурс зовнішній, щоб поповнити резерви НБУ. І він повинен зараз оголосити, що НБУ відмовляється від плаваючого курсу, політики плаваючого курсу, і повертається до політики забезпечення стабільності національної грошової одиниці. Давайте подивимося зараз, що тисне на українську гривню і чому наполегливо деякі з експертів говорили і продовжують ще не відмовлятися від дефолту. Ми пропонуємо так подивитися на цю проблематику. Це ознаки переддефолтного стану Росії у 98-му році і чи збігаються вони з тим, що відбувається в Україні. От, наприклад, зовнішні позики, так ми говоримо, що їх дуже багато. Можете прокоментувати. Відсутність резервів, великий держборг, світових цін, світова криза. Тобто схожі. Чи можна з таким погоджуватись підходом? Ну, можна підходити так, це, скажімо так, прямолінійний такий аналіз. В 98-му році в Російської Просто Федерації... Просто кожен, сидячи, я вивчаюсь на кухні і п'ючи чай, може подумати про це. Збігається все, розумієте? Ну, все збігається, тільки не збігається один момент. Перший, про який я згадував, все-таки величина державного боргу по відношенню до ВВП в Україні не є настільки критичною, на щастя. Хоча вона все одно створює проблеми для державних всіх бюджетних зобов'язань. Це по-перше. По-друге, зараз ситуація така, що Україні самі зовнішні гравці пропонують дуже великі, як для нашої країни, кредитні ресурси, що вже дає гарантію, що як мінімум дефолту не буде. Тому тему дефолту в Україні треба просто припинити. Дефолту вже не буде. Ну, це тільки потрібна якась неймовірна негативна політика нової влади, щоб довести знову до дефолту при таких кредитних ресурсів, при таких позитивних очікуваннях, які ми зараз маємо до України, до розвитку української економічної ситуації. Тобто зараз тему дефолту треба закрити, але перше завдання – це зупинити девальвацію гривні і постаратись трошки її зміцнити. Хоча б до 8,7, можливо, навіть вдасться до 8,5, це було б дуже добре. І треба змінювати підходи до урядової політики і до монетарної політики. Бо без зміни, якщо не буде зміни в економічній політиці, то не буде зміни в економічних результатах. Ми просто через деякий час станемо на ті самі економічні граблі. Тому треба кардинально змінювати економічну політику. І для цього як оперативні кроки потрібні, деякі з них я називав, так і законодавчі. Нам потрібно, вибачте, зовсім інший податковий кодекс, зовсім інший бюджетний кодекс. Нам потрібен сам по собі монетарний кодекс. Бо зараз Національний банк у вільному плаванні, він собі що хоче, те робить. Сам приймає основи грошово-кредитної політики і сам їх здійснює, а як правило не здійснює. Йому також потрібна законодавча рамкова база у вигляді монетарного кодексу, де в нього повинні бути рамки. Добре, нам потрібна реальна пенсійна реформа, про що я вже з вами згадував. Пенсійна, так, дефолту не буде, Андрій Новак це прогнозує і наполягає на тому, що це треба слово писати просто з крапкою, ніяких знаків оклику, що є передумова. Давайте подивимося сюжет, повертаємося в студію зараз. От тільки не треба паніки, дихайте повільніше, дефолту не буде. Ну, відмовилися ми від чергового російського траншу. І що? Кінець економіки? Інших знайдемо. А як все починалося? Центробанк Ірландії публікує проспект емісії євробондів на 2 мільярди доларів. Фондова біржа країни додає українські папери до офіційного лістингу. А тут бац! Все помінялося. І світові біржі ринулися продавати наші папери. Дохідність стрибнула до 42%. Альтернатива з кредитом вже є. Правда, хитка. Під технічні умови нам готові допомогти з ЄС. На початку 610 мільйонів євро. Далі, як домовляться, можливо і більше. За оцінками Bloomberg, країні потрібна зовнішня фінансова підтримка.
Аби запобігти дефолту по зобов'язанням на 17 мільярдів доларів, про сплату яких дзвіночок зазвонить наприкінці 15-го, влітку вже треба 1 мільярд доларів. Хто дасть? Будемо сподіватися, що МВФ, ЄС та Світовий банк. Так а що ж з гривнею буде? Думки аналітиків, як на базарі, в кожної господині свої. Але деякі упевнені, що гривня втримається. Дефолт не дефолт, а девальвація тут ні до чого. Сам по собі дефолт не спричинить девальвацію. Девальвацію може викликати той факт, що, наприклад, у нас буде додатковий попит на валюту з боку економічних агентів, що викличе девальвацію. А цей додатковий попит дійсно може виникнути після занепокоєння, яке викликає в свою чергу дефолт. Олександр Жолудь – старший аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень. Про зростання цін теж заспокоюють. Мов, якщо доходи бюджетників у гривні поменшують, то із подорожчанням пригальмують. Хороший день! Ох, швидше б! Ну і долучаємо до нашої розмови ще одну людину. Це щось вже таке трансцендентне, якісь такі думки. Екстрасенс Назар Лебяк, львівський екстрасенс. Ось що говорить. Бачу, що економіку держави передбачається стабільний спад, проте закриття заводів, підприємств та масштабних звільнень не передбачається. Головне, що наша держава візьме ще один кредит з Європейського Союзу. Це стабілізує економіку, навіть можливий незначний розвиток економіки у 2014 році. Національної валюти гривні знову таких гіперінфляції не буде. Гривня повинна втриматись. Якісь очевидні речі говорить екстрасенс. Цікаво мені, як можна такими методами про економіку щось прогнозувати, але дійсно я хочу сказати, що... Люди вірять екстрасенсам. Серед наших глядачів також. Так. Тому якщо це буде сприяти позитивним очікуванням, то це добре і для валютного ринку, і для загального нашого настрою. Я хочу сказати, що насправді... Я хочу так налаштувати. В нас немає проблем з економікою. У нас проблеми з управлінням економікою. Це два зовсім різні діагнози. В будь-якому стані, в якому б не була українська економіка, за 2-3 роки її можна вивести на дуже динамічний шлях розвитку, схожий на китайський. За 2-3 роки. Чому? Тому що у нас є всі ресурси в надлишку. Природні, надра землі, земля. Водні, лісові. У нас є надлишок трудових ресурсів все одно, тому що ми розуміємо, що виробництво модернізується, воно не вимагає стільки робочої сили. У нас є надлишок інтелектуальних ресурсів. Розуміємо, скільки заробітчан, в тому числі інтелектуальної роботи. Тобто всі ці ресурси просто треба вправно організувати і майстерно використовувати. Тобто наша проблема тільки в економічному управлінні. Якщо ми змінюємо якість економічного управління, українська економіка має перспективу. Я вважаю, українська економіка – це одна з п'ятірки європейських економік. Зараз у нас на зв'язку, вже на скайп-зв'язку знаходиться ще одна людина. Це лайфхакер Наум Гольдман, який має свій сатиричний погляд на те, що відбувається і чому дефолту не буде. Науме, привіт! Максим, привіт! Сьогодні це актуально. Трансерфінг реальності. Ідея мультиваріантного світу существует. Как говорил Козьма Прутков, хочешь быть счастливым? Будь им. Краткая инструкция. Первое. Запусти свой эгрегор, или, как говорится, маятник, в позитивном направлении. Второе. Занимайся энергетической гимнастикой. Третье. Действуй по правде. И тогда в тебе все будет хорошо, и в твоем окружении также. По скрипту. Реальность существует независимо от вас. До тех пор, пока вы с этим согласны. Ну, ми згодні на гривні по 8,80, так? Давайте зараз прямо, друзі, подивимося, чи згодні ви на гривню по 8,80. Результати опитування вже ми готові вивести і показати. Нагадаю, що ми запитували, чи на вашу думку дефолт в Україні можливий? 17% вважають, що так, 83% – не так. Ну, ми з вами десь так само, десь там. Ми спрацювали недаремно. Недаремно. І друге запитання, чи ви прогнозуєте особисті наслідки можливого дефолту? Ну, воно випливає з першого, 80%, 85% не думають про це зовсім. Ну, до особистих наслідків для громадян України, я впевнений, не дійде, тому що все ще соціальні платежі все одно в першій на черзі в державному казначействі, до сплати, соціальні рахунки саме. І я вам хочу сказати так, що щастя в економіці
воно є рукотворне. І воно робиться тільки руками управлінців, які управляють економічними процесами в країні. От тільки від цього залежить все. Всі ресурси, які тільки є, Бог дав нам і наші предки заробили цю територію. Тепер наше завдання тільки вправно, майстерно управляти цими ресурсами. Більше ніяких проблем в українській економіці просто немає і не може бути. Управління. Я вам протягнув руку. Знаєте, дякую. Кожна наша програма, я вже так помітив останнім часом, коли ми говоримо про економіку, вона завершується словами про Бога і про щастя. Я вам бажаю також щастя. Андрій Новак був у нашій студії. Дякую. Мудрість дня, друзі, на сам кінець. Дефолт – це не коли грошей немає. Дефолт – це коли гроші були, а коли їх немає – це звичайне життя. Це був хороший день. Добранч.